Що, якби я сказав вам, що одна з найбільших релігійних організацій світу створювалася не для порятунку душ, а для тотального контролю над розумом мас. Уявіть, вище духовенство має офіційні позивні в КДБ, а їхня головна місія протягом останніх 300 років це не проповідь миру, а цинічне обслуговування кривавих інтересів імперії. Правда, звучить просто як якийсь божевільний конспірологічний сценарій. Багато кого, можливо, це задовольнить, але це наша, на жаль, моторошна реальність. Сьогодні ми буквально щодня бачимо, як люди з хрестами в руках освячують ракети та благословляють знищення наших міст, сіл та взагалі населених пунктів. Це не є якась випадковість і не є помилка окремих фанатиків. Це закономірний результат багатовікової еволюції системи, де церква стала просто невід'ємною частиною державного апарату терору. У цьому відео ми з вами розберемо справжню приховану історію Російської православної церкви, скорочено РПЦ Московського патріархату, яку ми всі, власне, з вами і знаємо. Без міфів про якийсь там Третій Рим та дешевої пропаганди. Лише сухі історичні факти, розсекречені архіви та логіка влади. Ви дізнаєтесь, як Петро І перетворив церкву на поліцейське міністерство. Навіщо переконаний атеїст Сталін раптово відродив її у 43-му році? І як саме РПЦ перетворилася на головну ідеологічну зброю руського міра? Ми пройдемо з вами шлях від царських доносчиків до сучасних агентів ФСБ у рясах. Додивіться це відео до самого кінця, адже щоб знищити ворога, треба чітко розуміти, як саме працює його найпідступніша зброя. Фінал цієї кривавої історії пишеться прямо зараз. Готові до правди? Тоді ми починаємо. Підписуйтесь на канал Контури історії, щоб не пропустити нові випуски. Збирати такі факти по крихтах, пробиваючись крізь тонни російської пропаганди, це колосальна робота. Щоб канал Контури історії міг і надалі випускати такі глибокі розслідування без цензури, мені потрібна ваша підтримка. Якщо ви цінуєте незалежний український контент, який б'є ворога на інформаційному фронті, підтримайте канал підпискою. Або на YouTube, конкретно тут під відео можна це зробити, або на наш Patreon, ставайте патронами, або донатом на банку, зокрема на Моно чи на Приват. Актуальні QR-коди у вас зараз є продубльовані на екрані. Всі посилання також будуть в описі під даним відео. Ваша підтримка – це наша зброя. А тепер повертаємося до фактів. Рік 1700. Помирає патріарх Московський Адріан. За всіма канонами церква має негайно скликати собор і обрати нового лідера. Але молодий цар Петро І, який щойно повернувся з Європи і просто був одержимий ідеєю абсолютної влади, каже різке «стоп, ніяких виборів і близько не буде». Чому? Петро чудово пам'ятав історію патріарха Никона, який за кілька десятиліть до цього ледь не підім'яв під себе царя, заявляючи, що священство вище за царство. Петру, який побудував мілітаризовану, жорстку імперію, не потрібен був другий центр влади, в його, власне кажучи, тій вигаданій тогочасній імперії. Йому не потрібен був духовний авторитет, до якого народ міг би, власне, коли вигідно церкві прислухатися, більше, ніж до їхнього монарха. Тому Петро робить геніальний у своїй цинічності крок, він просто залишає престол порожнім. На цілих 21 рік російська церква зависає у стані невизначеності. Але це була лише підготовка. У 1721 році Петро наносить фінальний удар, який назавжди ламає хребет російському православ'ю. Він видає так званий духовний регламент. Цей документ повністю ліквідує патріаршество. Замість нього створюється священний урядовий синод. Головним ідеологом цієї реформи став Феофан Прокопович. Постать надзвичайно суперечлива. До речі, якщо ви ще на нашому каналі не бачили відео, зокрема за Прокоповича, вам тут зараз продублюю на екрані, обов'язково рекомендую від себе. Додивіться це відео до кінця і потім обов'язково перегляньте за Феофана Прокоповича.
Саме він розробив теологічне обґрунтування того, що монарх має абсолютну владу не лише над тілами, а й, власне, над душами своїх підданих. Була створена ідеологія, де будь-який бунт проти царя автоматично прирівнювався до бунту проти самого Бога. Звучить, благочестиво, правда ж? Насправді це була просто колосальна катастрофа. Синод став звичайним державним міністерством. Його офіційна назва в імперській номенклатурі так і звучала відомство православного сповідання. Відтепер церква втратила будь-яку незалежність. Вона стала гвинтиком у бездушній бюрократичній машині імперії. Щоб контролювати цей синод, Петро вводить посаду оберпрокурора. Хто це був взагалі такий? Це винятково світський чиновник, офіцер, людина в мундирі, часто навіть не глибоко віруюча, якого, власне кажучи, призначає, звичайно, хто? Особисто імператор. Оберпрокурор офіційно називався Оком Государевим. Уявіть собі цей, просто сюрреалізм. Зібрання найвищих ієрархів церкви керує армійський чиновник, який диктує їм, що і як їм робити. Священики перетворилися на чиновників у рясах, які отримували зарплату з державної казни і клялися на вірність не лише Богу, а передусім їхньому імператору. Але найстрашніше нововведення Петра І полягало в іншому. Це те, що остаточно перетворило російську церкву на прототип сучасного ФСБ. Держава на законодавчому рівні скасувала таємницю сповіді. Тільки вдумайтеся буквально в це. Століттями сповідь вважалася абсолютно недоторканним таїнством. Але духовний регламент чітко прописав, і якщо людина на сповіді зізнається у змислі проти царя або висловлює невдоволення владою, священик просто зобов'язаний негайно, порушивши всі церковні канони, донести на цю людину в таємну канцелярію. Це була політична поліція того часу. Якщо священник намагався зберегти таємницю сповіді і його раптово викривали, його чекало позбавлення сану, жахливі катування, заслання до Сибіру або навіть інколи і смертна кара. Храми перетворилися на філії спецслужб. Ікона стала прикриттям для допиту. Люди приходили шукати розради у Бога, а потрапляли в лапи таємної поліції через донос власного духівника. Тисячі ченців, які відмовлялися приймати ці нові, просто блюзнірські правила, були, звичайно, що репресовані. Монастирі жорстко контролювалися, перетворюючись на в'язниці для неугод. Петро провів тотальну зачистку, залишивши тільки тих, хто був готовий цілувати чобіт. Цей крок мав просто колосальні психологічні наслідки. Він назавжди знищив довіру між народом і духовенством в Російській імперії. Церква перестала бути захисником гнатих. Вона стала каральним мечем імперії, інструментом пропаганди і тотального стеження. Священники змушені були зачитувати імператорські укази замість проповідей, а під час бунтів виступали в ролі перемовників, щоб потім просто зрадити оцих лідерів повстань і віддавати їх жандармам. Саме у 18 столітті був закладений той самий гнилий фундамент, та сама ДНК російського православ'я, яку ми з вами бачимо сьогодні. Повна, абсолютна підпорядкованість владі. Готовність виправдати будь-який злочин держави. Зрада власних вірян замість імперських амбіцій. 200 років синодального періоду виховали ідеально покірну касту служителів культу. Церква була просто зґвалтована і поставлена на коліна. І коли у 1917 році імперія впаде, ця покірна, звикла прислуговувати владі структура опиниться сам на сам із безжальною машиною більшовиків. Те, власне, що збудують на її руїнах Ленін і Сталін, виявиться ще страшнішим етапом еволюції всієї цієї системи. Рік 1917. Російська імперія, якій церква так віддано прислуговувала 200 років, руйнується як картковий будинок.
До влади приходять більшовики на чолі з Володимиром Леніним. Вони приносять нову релігію, комунізм. І в цій новій системі координат старому Богу місця вже просто немає. Релігія офіційно оголошується опіумом для народу. Те, що відбувалося далі, можна назвати лише одним словом апокаліпсис. Система, яка звикла підкорятися державі, раптом виявила, що нова держава хоче її фізичного знищення. Ленін видає таємний наказ про конфіскацію церковних цінностей. У своєму листі до Політбюро він пише моторошні слова. Чим більше представників реакційного духовенства нам вдасться з цього приводу розстріляти, тим краще. Починається безпрецедентний кривавий терор. Священиків, які буквально ще вчора зачитували царські маніфести, тепер сотнями ставлять до стінки. Їх вішають, топлять під льодом, тисячами відправляють у соловецькі табори особливого призначення. Храми масово грабують, унікальні ікони рубають сокирами на дрова. А з церковних дзвонів переплавляють бронзу на трактори та гармати. Символом цієї епохи став показовий підрив храму Христа Спасителя у Москві в 1931 році. На його місці хотіли збудувати гігантський палац Рад із величезною статуєю Леніна на даху. Радянська влада вирішила повністю стерти православ'я з лиця землі. Була створена спілка войовничих безбожників, яка налічувала мільйони членів. Їхнім завданням було висміювати, принижувати і знищувати будь-які прояви віри. Цифри просто шокують. До 1939 року з майже 60 тисяч храмів, які існували в Російській імперії, на всій території Радянського Союзу залишилося працювати менше сотні. З 60 тисяч менше сотні. Менше сотні на величезну, все ж таки, якби це не було, але об'єктивно на величезну територію їхньої цієї імперії. Більшість єпископів були розстріляні або гнили вже в ГУЛАГу. На волі залишалася буквально якась невеличка кількість, просто одиниць. І ті перебували під цілодобовим наглядом чекістів. Церква була не просто поставлена на коліна, вона була практично знищена фізично. Але настає червень 41-го. Починається німецько-радянська війна. І тут відбувається подія, яка назавжди змінила хід історії. Німецькі окупаційні війська, заходячи на території України, Білорусі та Росії, починають масово відкривати церкви. Нацисти розуміли, що після десятиліть жорстокого більшовицького терору дозвіл молитися стане потужним пропагандистським інструментом, і це спрацювало. Люди, змучені репресіями, масово пішли до храмів. Сталін, який сам колись навчався в духовній семінарії, усвідомив свою катастрофічну помилку. Йому терміново потрібен був зустрічний крок. Крім того, у 43-му році ситуація на фронті вимагала відкриття другого фронту. Сталіну треба було показати західним союзникам, зокрема США та Великій Британії, що Радянський Союз – це цивілізована держава, де є свобода совісті. Йому потрібна була вітрина для Заходу. Йому знову потрібна була церква, але вже цього разу абсолютно ручна. Ніч на 4 вересня 1943 року. Саме ця дата – це день народження сучасної РПЦ. Глибокої ночі в режимі абсолютної таємності до кабінету Йосифа Сталіна в Кремлі привозять 3 митрополитів, яким просто дивом вдалося вижити в м'ясорубці 30-х років – Сергія, Олексія та Миколая. У кабінеті, крім Сталіна, присутні В'ячеслав Молотов і полковник Держбезпеки Георгій Карпов. Цей момент ключовий. Карпов не був дипломатом чи якимось там релігієзнавцем. Це був жорстокий слідчий НКВС, який ще кілька років тому особисто вибивав зізнання зі священників у катівнях на Луб'янці. І ось, посеред ночі, в кабінеті тирана, на руках якого кров мільйонів невинних людей, укладається фатальна угода. Угода з дияволом.
Сталін пропонує митрополитам нормалізацію відносин. Він дозволяє їм скликати архієрейський собор, обрати патріарха, відкрити духовні академії та відновити випуск церковного журналу. В обмін на що здавалося? В обмін на повне, беззастережне та всеосяжне підпорядкування радянським спецслужбам. Митрополити, зламані страхом, ну і духом, і роками оцього тотального терору, погоджуються абсолютно на все. Так була створена так звана Рада у справах Російської православної церкви. Хто її очолив? Той самий полковник НКВС Георгій Карп. Відтепер цей чекіст, який ненавидів релігію, став офіційним куратором православ'я в всьому СРСР. Без його особистого підпису не можна було призначити жодного єпископа, не можна було відкрити жодної парафії. Церква перетворилася на ідеальне прикриття для агентурної мережі. КДБ зрозумів, що священник – це найкращий шпигун. Йому сповідаються люди, він має просто безперешкодний доступ до іноземних делегацій. Він може їздити за кордон на міжнародні релігійні конференції. Почалося масове вербування всього духовенства. Але після смерті Сталіна ситуація не покращилась. Наступила епоха Миколи Хрущова, який публічно пообіцяв показати по телевізору останнього радянського попа. Почалася друга, не менш цинічна хвиля гонінь. За кілька років було брутально закрито понад 10 тисяч храмів. Проте КДБ не дозволило повністю знищити цю структуру. Чому? Бо вона стала занадто ефективною зброєю на міжнародній арені. У 60-х і 70-х роках РПЦ остаточно перетворюється на Міністерство закордонних справ у рясах. Світ перебував у стані холодної війни, і Радянському Союзу просто конче потрібні були ці неофіційні канали впливу на Заході. Вищі ієрархи РПЦ регулярно каталися в Європу та Америку. Вони виступали на асамблеях ООН, цинічно брешучи з високих трибун, що в СРСР немає жодних утисків за релігійними переконаннями. А коли західні журналісти питали їх про репресованих священників, ці агенти в золотих рясах єхидно посміхалися і називали їх звичайними кримінальними злочинцями. Для внутрішнього контролю була вибудована ідеальна система селекції. Якщо молода людина хотіла вступити до духовної семінарії, її кандидатуру обов'язково і прискіпливо перевіряло КДБ. Брали лише тих, хто давав згоду на співпрацю. Чесних, ідейних священників, які намагалися проповідувати справжнє Євангеліє, система жорстоко ламала і, звичайно, що маргіналізувала. За ними стежили цілодобово, а їхні проповіді прямо в храмах записували на приховані магнітофони співробітники Держбезпеки у цивільному. Священники-агенти писали детальні звіти на своїх прихожан. Якщо людина виявляла антирадянські погляди або мала, не дай Бог, дисидентську літературу, чекісти в рясах негайно передавали всю цю інформацію своїм, власне, кураторам з 5-го управління КДБ, яке займалося боротьбою, власне, з ідеологічними диверсіями. Ця негативна селекція тривала десятиліттями. Вона вивела абсолютно нову породу церковного функціонера, безпринципного, лояльного лише до влади, грошей і наказів зверху. Це не є якісь здогадки конспірологів. На початку 90-х років, коли розпався Радянський Союз, спеціальна парламентська комісія під керівництвом дисидента Гліба Якуніна отримала доступ до секретних архівів КДБ. Те, що вони там знайшли, викликало абсолютний шок. Виявилося, що практично все вище керівництво РПЦ було штатною або позаштатною агентурою Держбезпеки. У звітах КДБ не було імен, лише агентурні псевдоніми. Для прикладу, агент Дроздов за цим позивним, згідно з архівними даними, ховався майбутній патріарх Олексій II, який очолював РПЦ у 90-х. Агент Михайлов – це, зокрема, чинний патріарх Московського РПЦ Кирило, ну або, інакше кажучи, його справжнє ім'я – це є Володимир Гундяєв. Тоді як, зокрема, майбутній патріарх Київський і всієї Русі України Філарет,
де справжнє ім'я його Михайло Денисенко, фігурував в архівах КДБ під зовсім іншим псевдонімом, це, зокрема, агент Антонов. Де, зокрема, Філарет потім сам визнав публічно, що без згоди КДБ церква не могла зробити абсолютно жодного кроку. І найстрашніше те, що жоден із цих ієрархів так і не покаявся за співпрацю з КДБ після розпаду Союзу. Вони просто змінили радянські значки на російські триколори, зберігши гебійські методички. Сталін не просто відродив церкву, він створив її наново, зліпив із попелу страшного монстра. Він взяв інститут, який у всьому світі вважається моральним орієнтиром, і перетворив його на один із просто найефективніших інструментів тоталітарного контролю. РПЦ стала департаментом держбезпеки. Її місія змінилася вже назавжди. Відтепер і навіки вічні інтереси держави, якими б злочинними та кривавими вони не були, ставляться вище за заповіді Христа. Саме цей монстр, вигодований у сталінських кабінетах і загартований у коридорах КДБ, благополучно пережив розпад Радянського Союзу, щоб у 21 столітті стати головним ідеологом нової, найкривавішої війни в сучасній Європі. Рік 1991. Радянська імперія розвалюється. Тоталітарна машина руйнується, і мільйони людей відчувають ейфорію свободи. Хоча б як мінімум точно в Україні. Здавалося, для Російської православної церкви настав просто ідеальний момент. Момент для глибокого покаяння. Час визнати свою співпрацю зі спецслужбами, вибачитися перед народом, очистити свої лави від агентів КДБ і нарешті стати справжньою церквою. Але цього таки не сталося. Жодного покаяння, жодної ілюстрації. Ієрархи РПЦ просто перефарбувалися. Вони зрозуміли, що в нових диких реаліях 90-х років їхня структура – це ідеальний інструмент не лише для впливу, а й для заробітку просто колосальних грошей. Уряд Бориса Єльцина надає церкві безпрецедентні податкові пільги. І що робить святе духовенство? Воно починає масово завозити в країну підакцизні товари. У середині 90-х вибухає грандіозний скандал. З'ясовується, що відділ зовнішніх церковних зв'язків РПЦ під виглядом гуманітарної допомоги імпортує в Росію мільярди сигарет і мільйони літрів алкоголю, не сплачуючи жодної копійки мита. Журналісти тоді охрестили головного куратора цієї схеми тютюновим митрополитом. Його справжнє ім'я – Володимир Гундяєв. Сьогодні весь світ знає його як патріарха Кирила. Так, саме той чоловік, який сьогодні розповідає про духовні скрепи, у 90-х роках заробив свої перші мільйони на контрабанді тютюну. Церква перетворилася на гігантську бізнес-корпорацію, звільнену від податків і законів. Але справжній ренесанс всієї цієї темної системи починається у 2000 році. До влади в Росії приходить колишній підполковник КДБ Володимир Путін. І це був ідеальний, генетично споріднений союз. Чекісти у Кремлі і чекісти в рясах знову знайшли одне одного. Путіну потрібна була ідеологія, що виправдувала б його довічне правління і майбутні імперські амбіції. РПЦ знову стала міністерством пропаганди. У 2009 році на патріарший престол сходить патріарх Кирил. Він приносить із собою нову надзвичайно токсичну доктрину, яка стане ідеологічним пальним для найстрашнішої війни у всьому 21 столітті. Доктрину під назвою «Руський мір». Що таке «Руський мір» в інтерпретації РПЦ? Це геополітичний концепт. Кирил почав проповідувати, що Росія, Україна та Білорусь – це єдиний неподільний духовний простір Святая Русь. Згідно з цією доктриною, незалежність України – це історична помилка, підступи Заходу і гріх проти Бога. І як саме цей механізм працював на території України? Ще на початку 90-х РПЦ застосувала хитрий тактичний хід. Вони створили так звану Українську православну церкву Московського патріархату.
Формально їй дали статус широкої автономії, але фактично це був просто троянський кінь Кремля. Через цей філіал Москва зберегла контроль над найбільшими українськими святинями Києво-Печерською, Почаївською та Святогірською лаврами. Ці духовні центри просто перетворилися на потужні ретранслятори пропаганди. Мільйонам українців під виглядом християнських проповідей роками втокмачували почуття меншовартості. Їм розповідали, що Київ – це виключно южна столиця руського православ'я, а українська мова нібито неблагодатна для богослужінь. Це була ідеальна інформаційна спецоперація. Кремлю навіть не потрібно було витрачати мільярди на телеканали. У них вже була готова мережа з понад 10 тисяч парафій по всій Україні, де щонеділі агенти впливу в рясах формували проросійський електорат. Щоб зрозуміти масштаб цієї інформаційної окупації, подивіться на їхні інструменти впливу. Московський патріархат в Україні не просто молився, він організовував масштабні політичні акції під прикриттям так званих хресних ходів. Коли українське суспільство намагалося рухатися в бік цивілізованого світу, саме ця структура виводила на вулиці тисячі фанатично налаштованих людей з іконами російських царів. Вони створювали для російського телебачення просто ідеальну картинку розколотої країни. Більше того, ця мережа отримувала колосальне, неконтрольоване фінансування. Гроші йшли готівкою в обхід будь-яких податкових систем України. На ці кошти будувалися не лише нові золоті куполи, а й банально скуповувалася лояльність місцевих чиновників, суддів та силовиків. Церква діяла як класична мафіозна структура з жорстокою вертикаллю підпорядкування Москві. Будь-який український священик, який намагався заговорити про незалежність або проповідувати українською мовою, миттєво оголошувався розкольником і позбавлявся сану. Система випалювала все українське зсередини. Вони готували ідеальний ґрунт для майбутнього вторгнення, десятиліттями переконуючи мільйони людей, що їхньої нації не існує, а їхня єдина батьківщина – це міфічна свята Русь зі столицею в Москві. І коли у 2014 році Росія розпочала збройну агресію, маски були скинуті. У Криму російські військові ховали зброю на територіях храмів. На Донбасі деякі монастирі буквально перетворилися на казарми для проросійських бойовиків. Священики РПЦ відкрито благословляли терористів Гіркіна на вбивство українців. А в тилу на мирній території України представники Московського патріархату масово зривали мобілізацію під час АТО та показово відмовлялися відспівувати загиблих українських воїнів, цинічно називаючи війну братовбивчим конфліктом. Відбулося повне зрощення православ'я з мілітаризмом. Апогеєм всього цього божевілля в самій Росії стало відкриття у 2014 році під Москвою головного храму Збройних сил. Ця будівля не має нічого спільного з християнством. Храм пофарбований у колір хакі. Його сходи відлиті з переплавленої німецької зброї. Як головні святині, там виставляються військові реліквії, аж до фуражки Гітлера, яка зберігається в музейному комплексі. РПЦ офіційно освятила ядерну зброю. Це справжнє язичництво, загорнуте в православну обгортку. 24 лютого 2022 року російські ракети летять на сплячі українські міста. Здавалося б, лідер церкви має благати про зупинку кровопролиття, але патріарх Кирил стає перед вівтарем і публічно виправдовує всю цю бійню, розповідаючи казки про загрозу гей-парадів. А восени 22-го року, коли Путін оголошує мобілізацію, Кирил виголошує проповідь, яка шокувала весь світ. Він каже, якщо людина гине під час виконання військового обов'язку, ця жертва змиває всі гріхи, які вона скоїла. Лідер російської церкви офіційно пообіцяв індульгенцію, гарантоване місце в раю кожному гвалтівнику, мародеру та вбивці, який зі зброєю в руках прийшов на українську землю.
Тим часом Служба безпеки України під час обшуків у храмах Московського патріархату починає масово знаходити склади зброї, російські паспорти та прямі інструкції від ФСБ, а десятки так званих священиків виявляються звичайними коригувальниками вогню. Коло замкнулося. Інститут, створений Петром І для контролю над імперією, вихований КДБ у часи Сталіна, у 21 столітті остаточно трансформувався в тоталітарну секту. Секту, яка обслуговує інтереси маніяка в бункері і сакралізує геноцид сусіднього народу. Усвідомлення того, що російська церква – це не релігія, а безжальна військово-політична машина, призвело до найважливішої духовної події для України у 21 столітті – здобуття канонічної незалежності. Століттями Москва вибудовувала міф про те, що Київська митрополія історично належить їй. У 1686 році російська влада шляхом підкупу та шантажу банально анексувала Київську кафедру. 300 років українське православ'я перебувало в заручниках імперії, яка використовувала його для жорстокої русифікації та знищення нашої національної ідентичності. Але у січні 2019 року ця багатовікова історична несправедливість була зруйнована. Спецоперація Кремля довжиною у 3 століття зазнала краху. Вселенський патріарх Варфоломій підписав Томос про автокефалію Православної церкви України, офіційно визнавши незаконність московських претензій. Це не був просто формальний церковний документ, це був фундаментальний акт національної безпеки. Томос став духовним щитом, який назавжди розрізав отруйну пуповину, що прив'язувала нас до хворого імперського центру. Україна повернула собі законне місце у світовому православі. Натомість московський патріархат стрімко перетворюється на ізольовану секту, з якою відмовляється мати справу цивілізований світ. Після початку повномасштабного вторгнення процес духовного очищення став остаточно незворотним. Тисячі парафій по всій Україні, попри шалений опір та погрози промосковських агентів у рясах, масово розривають зв'язки з РПЦ. Громади власноруч зрізають московські замки на дверях своїх храмів, повертаючи туди молитву рідною мовою. Сьогодні Православна Церква України йде своїм власним шляхом. Її священники не ховають зброю в підвалах, а стають капеланами на передовій. Вони не благословляють ракети, а відспівують героїв. Будь-яка церква, яка стає прислугою диктаторів, неминуче приречена на крах. Натомість церква, яка стоїть пліч-опліч зі своїм народом у найтемніші часи, здобуває вічність. Історія російської церкви – це найяскравіший приклад того, як віру можна використати і перетворити на зброю масового ураження. Але знання правдивої історії робить нас невразливими до цієї зброї. Що ви думаєте про роль московського патріархату в сучасній війні? Чи вірите ви, що ця структура колись покається за свої злочини, чи вона приречена на повне зникнення? Напишіть свою думку в коментарях. Я читаю кожен із них, і ваші дискусії неймовірно допомагають просувати правду в алгоритмах YouTube. Якщо дане розслідування відкрило вам очі, вліпіть лайк та підпишіться на канал Контури Історії. Пам'ятайте, створення незалежного україномовного і українського контенту без цензури можливе виключно завдяки вашій підтримці. Посилання на банку та Patreon чекатимуть вас в описі під даним відео. Також QR-коди ви бачите зараз у вас на екрані. Не поскупіться на донат, підтримуйте наш канал, всю нашу команду. Дякую за ваш час. Мисліть критично, бережіть себе і до зустрічі в наступному відео. Слава Україні! Підписуйтесь на канал Контури Історії, щоб не пропустити нові випуски.